Новий пластовий рік урочисто відкрили у Львові. Новоспечені члени осередку спершу відвідали літургію в храмі святих апостолів Петра і Павла. Після цього рушили на площу Ринок. Скаути продовжили своє свято в сквері поблизу пам'ятника Чорноволу, де запрацював пластовий ярмарок. Старші пластуни та пластунки отримали від міста подяки та премію у 3 тисячі гривень. Прошу прийняти мене до пластового гурту. Обіцяю бути добрим новаком.